Цього четверга у залах шахового клубу змагались найменші учасники фестивалю. Марійці Брижатій 11 років. Грає в шахи 7 місяців. Розповідає, що цей вид спорту полюбляє за можливість думати і попри юний вік будує плани на майбутнє. Я здаюсь зараз на третій розряд. Пройшло 4 часи вже турніру, це йде 5-й, у мене 2 очка. Надіюся, що виграю цей турнір. Тут треба думати, і мені подобається роздумувати ходи на майбутнє. І взагалі, це дуже цікава, забавна гра. Восьмирічний Іван на цьому кваліфікаційному турнірі намагається здобути третій розряд. Для цього потрібно виграти не одну партію. Там суперники сильні попадались, тому що Юлія Сергіївна записала мене в сильну групу. І мені попадались дуже сильні суперники, але я заробив 5 очков. Юного шахіста підтримує мати, яка й привела його до шахової школи. Каже, в їхній родині ця гра в пошані у всіх. Учився він у дідусі, вже прийшов, вмів розкладати шахмати, а постепенно прийшли вчитися нашому тренеру. Я сама граю в шахмати, люблю цю ігру, вважаю, це дуже добре, ігра розвиває інтелект чоловіка. Думаю, дуже полезна в житті. Турнір відбувається під час шкільних канікул. Участь у фестивалі беруть понад 170 спортсменів. Проходять 5 кваліфікаційних турнірів. Діти показують ітог своєї роботи, починаючи з сентября займаються. І от по сьогоднішній день стараються виконати норми кваліфікаційні, виконати свої нові розряди, досягти спортивних результатів. Конечно, это очень важный турнир для наших тренеров, которые смотрят, какие нужно внести коррективы в учебный тренировочный процесс. Цими днями змагались школярі віком від 6 до 18 років. Далі за шахові дошки сядуть досвідчені спортсмени. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.